Зберегти робочі місця та комфортні умови для праці колективів – ось що нині найбільше хвилює профспілки. Тим паче тепер, коли ситуація в країні нестабільна. Своїми побоюваннями профкомівці поділилися з очільником області. Чи зарадив той їхнім побоюванням – далі подробиці офіційної зустрічі. Сумська рада профспілок об'єднує 17 обласних галузевих організацій. Основне їх завдання – громадський контроль за виконанням законодавства про працю, а також охорона праці та здоров'я робітників. Проблем нині у цій сфері, кажуть, вистачає. Перш за все, це заборгованість по заробітній платі. Вона на сьогодні складає 55,6 мільйонів гривень. Забезпечення стабільності роботи підприємств виробничого сектору області. Стан фінансування охорони праці на підприємствах та створення служб охорони праці у підрозділах виконавчої влади. Чи не найбільше колективи хвилює й скорочення робочих місць. За їх словами, навіть у нинішніх складних умовах головне – зберігати стабільність та спокій в суспільстві. З ними солідарний і очільник області. Обласної державної адміністрації вбачаю про спілках надійних партнерів, саме в цей нелегкий для Сумщини час, партнерів для проведення якісних змін в українському суспільстві, реформування системи регіональної політики. Відтак, аби посилити рівень соціального діалогу, місцева влада планує налагоджувати тісні зв'язки із профспілковими організаціями області та перевіряти факти незаконного скорочення чи інших утисків прав робітників. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.